фестиваль буде відбуватися 3 дні, це 22, 23 і 24 червня. Основний день буде найцікавіший для глядачів, це субота. Будемо в суботу показувати аматорські фільми і професійні фільми, а в неділю будемо показувати анімаційні, і буде майстер-клас по анімації. Буде фільм відкриття в нас кінофестивалю, прийде вся команда фільму «Project Alpha», режисер Пузняк Станіслав. Чернівців, фільм знімався протягом 2 років, і ця документальна стрічка розповідає про відомих музикантів, бізнесменів, підприємців, про те, як реалізувати себе, реалізувати свою мрію. Дуже всім сподобалося на першій бруківці спілкування з режисерами, якби всі нюанси кіно, як це робити, як знімати, і це молодим режисерам цікаво. Для глядачів буде цікава позаконкурсна програма. Потім окремо до цих всіх заходів буде екскурсія. Ми готуємо екскурсію місцями, де знімалось кіно в Кам'янці-Подільському за останні 50 років. Так як в Кам'янці було до півсотні стрічок знято.